Сучасна театральна режисура української молоді має право на життя. Це режисери зможуть продемонструвати під час фінального етапу всеукраїнської лабораторії «Струм», що стартувала у Хмельницькому обласному академічному театрі імені Михайла Старицького. В нашому театрі є певна складність в репертуарі, практично немає п'єс на сучасну українську драматургію. І так як ми взяли таке вирішувати цю проблему, так ми вирішили зробити таку театральну лабораторію, да, і запросити молодих до участі в ній молодих режисерів. Ми взяли 33 заявки, нам було надіслано, з них ми вибрали аж 5 режисерів. Режисерка Вікторія Шевченко – столична гостя. Ділиться, такий досвід вкрай необхідний початківцям театральної справи. У п'єсі «Хлібне перемир'я» Сергія Жадана вона хоче порушити важливу проблему сучасності. Це можливість для молодих режисерів. Насправді таких фестивалів, і вони одиниці. А так як я там недавно випускниця з університету, і про себе проявити дуже мало можливостей. Тому якби це ковток повітря для молодих режисерів. Це тема, яка мене хвилює. Я вважаю, театр має говорити про проблеми сучасності, а проблеми сучасності в першу чергу це війна. А якраз ця п'єса про війну в Україні, але вона не особливість цієї п'єси, розумієте, вона не політично, не політична. Виконуватимуть ролі усіх 5 уривків п'єс актори Хмельницького театру. Режисери вже шукають підхід до кожного, аби передати своє бачення вистави. Дмитро Леончик, чернівецький театрал, вже з першої репетиції знайшов спільну мову з акторами. Для мене це, по-перше, вперше, що я з якимись іншими акторами не з свого театру, я спілкуюся як режисер. Дуже тепла, приємна атмосфера, і всі якось так, я бачу, що око блищить, око горить, і це той є такий камертон, який говорить про те, що вони готові експериментувати, тому що лабораторія – це, звичайно, це експеримент. Підготовка триватиме 4 дні. За цей час журі вирішить, хто з 5 учасників зміг найкраще втілити в життя задумане і зможе показати повноцінну п'єсу на великій сцені театру. А вже після прем'єри глядачі переглянуть усі вистави-конкурсанти на онлайн-платформах та віддадуть свій голос за ту, що, на їх думку, гідна перемоги.